Друзі, вітаємо. Ми в студії Світлого Радіо з Олесем Дмитренком. Олесь, привіт. Вітаю. Олесь – фахівець-міжнародник, автор, перекладач. І вітаємо вас, слухачі, глядачі. Ми сподіваємося, що ви там є, що ви будете це переглядати, прослуховувати. Олесь веде цей танець, знаєте, в танці парному є, все-таки ведучий. І я тут трохи... От, більш той, кого ведуть. Олесь, що в тебе на серці і про що хотів би сьогодні погомоніти тут? Ти, Слава, дивився часом оцей виступ Путіна? 3 хвилини, на більше мене не вистачило. І то з шоколадкою в роті, щоб хоч трохи якось все це... Де ми сьогодні? Сьогодні у нас вже рік іде повномасштабна війна Росії проти українського народу. Це воно війна, яка має характер геноциду, характер екзистенційної війни, скерованої на знищення українців, знищення української нації з боку нашого північно-східного сусіда Російської Федерації. Війна підла, нікчемна, абсолютно, ну, можна було б сказати, безпідставна, якби не тема нашої сьогоднішньої зустрічі. І ось через рік ми вмикаємо телевізор, от, і чуємо белькотіння з московських боліт цієї промови Путіна. От ти витримав 3 хвилини. Чому так мало? Та я зрозумів, що я нічого нового там не почую. Все ясно, вся ця риторика і так далі. Словесні там обороти. Угу. Ти звернув увагу на таку фразу «совершенно іскренне». Я, правда, іскренні, там ще якісь там слова були. От, і на чому ж він наголошує іскренні? Совершенно іскренні він наголошує на пошуку мирного врегулювання там, як, цього складного конфлікту, як він там називає, чи там, як він називає. От, виявляєш, яка щира виявляється людина. Миротворці? Що з них візьмеш? От. Одним словом, я оце слухав. Справа в тому, що промова Байдена прекрасна, теж в Польщі мені сподобалася. В Україні він, видно, що у нього був, він був дуже зайнятий, діловий візит. А в Польщі він багато говорив про Україну. Мені аж незручно було, там сидить президент Польщі. От, а він говорить про там Зеленського, про Україну багато. І чомусь, ну, якогось там, якогось, це мене не здивувало. В принципі, от, зустріч вільних людей, його зустріли, звичайний живий там натовп, якісь такі овації, щирі, поляки радіють, все в Україні так само теж він ходить по вільній землі. От, а там якраз, от, мене ж, думаю, мене здивувало, як можна стільки брехати, господи, і... Все, що він белькоче, от те створіння, отам, це московське на цих болотах, яке там щось подає голос звідти. Таке враження, що от треба просто перевертати до гори дригом, і тоді ми дізнаємося, як воно є насправді. Суцільна брехня. Слухай, Олесь, знаєш, що в цьому мені страшно? Що всі ці люди, вони насправді вірять в те, що вони говорять. Що вони спасителі світу, новітні месії і так далі. Що вони зразкові християни, там на першому ряду сидів цей піп їхній. От, вони щиро, тобто, я навіть думаю, що, ну, якщо, якби, ну, так уявляти суд, знаєш, в тутешніх наших поняттях, там, що є суддя, там, він сидить на високому стільці, ти перед ним там стоїш внизу десь, і там тебе зачитують там твої якісь там, гріхи там, чи злодіяння, там, якийсь, можливо, адвокат там, і так далі, вже який він там. От, то такі люди, вони щиро б сказали б, я от всім серцем от служив там, от Богові, як я його розумію. Ну, що ж, що там загинули там десятки чи сотні тисяч людей, ну, це було необхідно, превентивні там міри. А це, я думав, що таким чином ми уникнемо ще більших жертв, коли там якась не та система в світі настане і взагалі буде ще гірше. Так, так. До речі, мені деякі друзі казали, Олесь, ти б якби там просто пожив би там, на території цієї Росії, і хоча б тиждень-два послухав би цей їхній телевізор,
то ти б не здивувався, чому стільки маси людей, росіян, зазомбовані, і якщо не повністю підтримують цю війну, то принаймні в них немає ніякого такого сили, мужності стати на в повний зріст і сказати ні. Тим більше зробити це об'єднано такою, от як народним таким якимось обуренням. Немає мужності, ні спроможності. От, і ось так от. Тому це вражає і це страшно. Як можна ось так от мовчки, і сидить цей повний зал, слухає цю промову співучасників злочину проти людства, конкретно проти українського народу зараз йдеться мова, насилля над мирним населенням, зґвалтування не тільки там жінок, а і дітей, викрадення дітей, вивезення незаконне громадян України на територію Російської Федерації, зруйнування будинків, міст, цілих міст, мирні жертви, розстріл цивільного населення, абсолютно невинних людей, хто на велосипеді їхав, хто просто був на цьому світі. І ми не будемо зараз повторювати те, що ми і так знаємо, але просто ми не можемо мовчати, нам треба казати, щоб не замовчувати ту правду, яка насправді звучить. І ось виходить автор, ініціатор оцього всього туди, до своїх слухачів, до політикуму і представників громадськості російської, і перед ними щось там белькоче дуже довго, там кілька годин про всяку ахінею, і, зокрема, про те, як він щиро і щиро, абсолютно щиро, він прагне миру, виявляється, ця людина прагне миру. От, і поміть, він не каже «я», він каже «ми», завжди «ми». Ага. Тобто це кругова порука, це ж не просто так. Ті люди, які сидять, це ж не білі пухнасті зайчики. Як можна от така маса людей, і ця так звана дума, оця державна дума російська, вони голосували всі за анексію Криму, всі проголосували там. І стають, по суті, співучасниками. А ти бачиш, зверну увагу, Слава, на обличчя цих людей. Ну, не знаю, чи достатньо, ну, показували обличчя. Наче дивився. Я сумнішої і бридкішої картини в житті не бачу. Ну, люди затіяли авантюру, і не так сталося, як гадалося. Там треба було все зробити, так би мовити, якщо можна так сказати, по-тихому, за 3 дні, і вже рік, і мало кому це подобається. Вони б, може, і самі не раді, але вже ж, що сталося, те сталося, і воно продовжується. Так. Я побачив в тих обличчях страх. Думаю, що перше – це страх. Друге – сором. От таке змішано страх-сором. Можливо, навіть прихована злість. Через те, що, як ти кажеш, не так сталося, як гадалося. Думаю, це теж було в цій емоції. Дехто козюмахи в носі перебирав. Чимало коняло під час довгої промови. Хтось робив вигляд, що там ніби слухає, а щось там писав собі в блокнотик, чи вони грали там хрестики-нулики, чи морський бій, чи чим вони там займалися. От. Очевидно було, що це все показуха, що це все фейк. І все воно мені асоціювалося з чимось мертвим, як з тими муміями єгипетськими. Ось такі асоціації в цій промови. Цікаво. Ну, бачиш, це якби... Ну, пробач, що я так скажу, ці люди всі заручники ситуації. Тобто вони мають грати цю гру, збиратись, там, промовиці, і читати, слухати. Але історія пишеться, щось відбувається глобальне, і на фоні цього, ну як, ну треба ж там всю залу зібратись, говорити щось. Тобто там вони не можуть просто сказати, а давайте не будемо нічого говорити, там, заявляти і так далі. Тобто все це... Наче крутиться колесо крутиться. Кудись воно крутиться. Я думаю, нам важливо розуміти, що крутиться, і звернути увагу на
духовний аспект дійсності. Тому що зазвичай ми бачимо фізичний, матеріальний, це те, що бачу, про те співаю, про це тут багато розуму не треба, от що ми бачимо, те відбувається. От, але ми як не просто громадяни нашої країни, не просто як фахівці, кожен в своєму напрямку, ми також з тобою, Слава, ще віруючі, от, християни. І я би хотів, щоб ми розгледіли ось цей духовний компонент тих процесів геополітичних, які зараз відбуваються. І це настільки мені сьогодні очевидно було. Ця промова була не сьогодні, але я от щось вирішив трохи послухати, що це все белькотіння. І мені зразу спала на думку, спав оцей вірш біблійний в Євангелії від Івана, зачитаю зараз, 8 розділ, це Ісус говорить ці слова. До речі, говорить лицемірам, брехунам, ця так звана релігійна еліта, оці книжники-фарисеї, от, ось ці діячі, які зовні мають вигляд праведності, от, а насправді там корумповані всі, частинка такої брехливої системи матеріальної такої зі своїми вигодами. І він каже до них, ваш батько – диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб спокон віку, і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправді. І ось я побачив одну з характеристик, одну з найчіткіше окреслених характеристик диявола. По-перше, диявол, Христос звертається до диявола завжди як до особи, щонайменше 25 разів в Євангеліях. А не до якоїсь там негативної сили, чи якогось там негативного якогось заряду енергії, там просто якогось там негативу там і так далі. Тобто Господь, ще раз повторюся, наголошує на існуванні особи, диявола як особи, яка має вплив на геополітичні процеси, на душі людей. І яка його перша характеристика? Перше. Неправдомовець, батько неправді і душогуб. От, ось ці два моменти. Той, хто руйнує душі людей, і в нім нема правди взагалі. І от дивлюся на цього Путіна. Я дивлюся, це просто як втілення оцієї біблійної характеристики диявола. Вийшло, вбиває людей, катує людей, бреше на весь світ, дурить свій народ, задурманює очі мільйонам цих росіян по всьому світу, не тільки в Росії, всі, хто дивляться там його телевізорі і слухає його там джерела. Просто сходиться все. І ось, я думаю, Слава, в тебе вже там якісь питання назріває. Не те, що питання, просто ремарка, ти розумієш, нам тут легше про це говорити ось так, з боку, і як постраждалий так би, бік конфлікту. А там же ж інша риторика, і тут згадуються вже інші слова, що він приходить як ангел світла. Ми миротворці, ми берегли там вірність усім всім там якимось там договорам, а вони там, от вони погані, вони порушили всі договори, ну, вони віроломні і так далі. Ось така риторика, тобто там же ж зовсім інша картина. Як ангел світа, саме так, оце гарно ти підмітив. Тобто він не приходить і не говорить, я неправдомовець і прийшов, щоб вкрасти, вбити і згубити. Хто ж це, що за реклама, тобто хто себе так подає? Ну, звичайно, ні, звичайно, не так все. Ну, так і є, тобто, що там НАТО розставила бази свої по всьому світу, їх так багато, а вони ніби нічого тут, нічого не відбувається в Україні, що він тут ні при чому. Ангел світла, посланець світла, звучить як прямо така справді світла душа, от, але насправді, тобто, це чортівня, звичайна московська чортівня, яка звучить в прямому ефірі,
І оці всі чертенята там сидять у вигляді держчиновників Російської Федерації. Один чортіше іншого. Якщо можна так сказати, а чому би ні? Можна і так. І ми спостерігаємо з вами таку справжню чортівню, яка накопичилась там, сидить на цих болотах московських і робить свою чорну справу. От, доки продовжується насилля, продовжується зло, таке прямо скупчення от зла, і ніхто їх не може зупинити поки що, вони продовжують чинити це все зло. І знову ж таки, є оцей матеріально такий очевидний вимір, коли ми бачимо зруйновані міста, але є ще духовний вимір, який ми продовжимо зараз таку дискусію на цю тему зі Славою. До речі, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте про те, цікаво, тому що зараз ми можемо проговорити на цю тему, але дивитись далі можна буде ще довго, по кілька разів можна залишати коментарі на цю тему. От. Отже, ось така от характеристика, що неправдомовець і душогуб. І ще, Слава, ти зверни увагу, ангел світла. Прикидається ангелом світла, добряком таким посланцем. Хтось з класиків сказав, що людина не може, я думаю, що це ще може древні римляни там, чи греки, людина не може творити зло просто так. Вона має сама себе переконати, що це єдиний, правильний, найкращий вихід. І що навіть якщо будуть якісь там жертви, то воно того варте. Що мета виправдовує засоби. Ну, саме цим вони і займаються. Придумають легенду якусь, що це превентивний удар, що там якісь нацисти, націоналісти, якісь терористи. Отака риторика звучить, що якийсь там нацистський режим, отаке все. Тобто повигадували якісь речі, просто диваки, якісь дивні люди. От, ми бачимо, що саме це відбувається. Виникає питання. Отже, є характеристики такі диявола. Їх там більше, ми можемо там глибоко копнути туди, але це окремо ми про це поговоримо. До речі, хотів трошки в семантику зануритись, не дуже глибоко, що диявол, діаволос – це грецьке слово, і означає воно обвинувачувач. Ну, тобто, якщо тримати лінію розмови, то так, де нацифікація, тобто є хвороба, ну, це операція, оперують по-живому, от є пацієнт, він хворий, от, пацієнт – це Україна в уявленні певних людей, тобто кремлівських діячів, от, як вони собі уявляють на Україні, що це територія, що це, от, ну, всі ці речі, всім вони відомі. От, і є уявлення про хворого, що у нього хвороба. А хвороба – це, значить, це держава оця, режим, обраний президент народом і так далі. Тобто, і те, що українці – це українці, ну, тобто, що вважається за хворобу. І от, власне, чому така паралель, що обвинувачувач, ну, він каже, тобто, в нашому випадку це лікар, який оперує і який поставив діагноз. Діагноз хибний, тобто, він просто вбиває того, кого він буцімто лікує. Ну, от такий от момент. Обвинувачувач, так? Обвинувачувач в Римі, здається, так називали людей, які... Ну, це просто така історична ремарка. Можливо, я навіть помиляюся, але мені здається, що це так. Були імператори, які дуже боялися за себе. Скрізь їм бачилося, що якась змова, що їх хочуть скинути. І при таких римських імператорах процвітали так звані проскрипції. Були люди, які приходили і говорили, я от знаю, де змова, звідки готується удар. І коли він отакий, як той Ірод, тремтливий, він зразу, значить, вбивав там, наприклад, якогось патріція, всю його там сім'ю до ноги знищував. От. А тому, хто настукав на нього, там якийсь відсоток маленький, там одна сота, скажімо, там, чи тисячна від тих грошей. Решту він собі забирав, звичайно, в імперську цю скарбницю. Тобто, але були імператори, які більш благородні були. І коли мінявся імператор, хтось приходив і говорив, я знаю, звідки там
вони безсторонньо перевіряли, і якщо інформація не підтверджувалася, то цю людину, яка от була таким дияволом, доносчиком і обвинувачувачем, ну, з нею робили те, що вона хотіла, щоб було зроблено там. З кимось, кого вона недолюбувала. Ось такий історичний екскурс щодо дияволів. Ну, пора. Пора вже зробити з цим таким, з цим таким московським цим бісом те, що він робить невинним людям. Не тільки йому, а всім його бісенятам. Ну, час пора у Бога на все. Так, так, так. Тому це теж важливий момент. Отже, неправдомовець, раз, душогуб, два, обвинувачується, сама природа слова диявол. Так, саме так воно є. І в цій промові, звичайно, теж ми бачили суцільні звинувачення. І НАТО йому не таке, і ці українці йому не таке, все йому не так, все він всіх там звинувачує, а він сам білий, пухнастий, ти справді посланник світла, такий миротворець, миролюбець, да, насправді звичайнісінький брехун. І оці обличчя, які слухають цього брехуна, звичайно, видають всю цю фальш уже до вульгарності, до просто вже, це вже просто вже набридло слухати людям. Їм і нам тим більше тут. От, тому ось що відбувається, такі от духовні процеси. Я, знаєш, про що Олесь згадав? Є теж така фраза в Біблії, що диявол в великій люті, значить, скинений на землю, горе тим, що живуть на землі, об'явлення, бо він знає, що небагато йому вже залишилось. Ти от просто зазначив, що обличчя цих людей рік тому виглядали значно якось веселіше, оптимістичніше, там більше запалу всьому цьому. Я теж це відчув. От. Ну, просто така ремарка. Так, так. Ще такі, не забуваємо, що Бог – володар всього, творець всього. От, і за Біблію він володар всього, він творець часу, зокрема, чи творець матеріального, видимого і невидимого, як написано. От, і, зокрема, часу. Час в Біблії ілюструється як сувій. От, наприклад, в об'явленні, що і розгорнув там якусь книгу, які книг тоді, ну, не було, були сувої. Як або бобіни, наприклад, чи касети. Теж крутиться такі двійці. Ну, ми з тобою можемо ще це згадати. Так. Бо, так, хоч ми не молоді, але красиві. А от наші вже діти, які... Ну, я думаю, що батьки їм показували, або в музей водили, або показували, як вони перекручували касети на олівці, наприклад. Але спочатку, напевно, питали, як ти гадаєш, що це таке, що не можна робити? І дитина там зазирала, значить, на очі приміряла там цю касету. До речі, слухай, в мене на балконі є, досі зберігається, я навмисно його зберігаю, магнітофон «Маяк» у нас в Києві, до речі, цей завод був на Петрівці, там недалеко. От, і я якось хочу його реставрувати. Я не хочу викидати, хочу реставрувати його і думаю, що він запрацює. І от персонаж, про якого ти сьогодні взявся говорити, він також мріє реставрувати дещо. Ну, не магнітофон «Маяк», а щось значно таке глобальніше. Але чи вдасться йому це реставрувати? І ось, повертаючись до теми часу, то оцей сувій прекрасний образ, бо ми його розгортаємо. Він може бути там пергамент, якщо на шкурі, там, чи папірус, наприклад, менше зберігається. Розгортаємо його, і ми можемо бачити, що там написано. І от за Біблією концепція часу дуже схожа, вона порівнюється з таким розгортанням. Час розгортається, все. Ми, до речі, і кажемо розвиток. Зувій – це те, що звите, а розвиток – це те, що розвите. Розгорнутий зувій. Так, так, так. І ми часто, це взагалі людині складно збагнути безмежжя, все, що поза межами простору і часу, багатьох взагалі лякає. От, ну, час збагнути це все, так? От, але все-таки Бог, в якого ми віримо, і поза межами простору і часу, і водночас своїм єством наповнює ось цю нашу дійсність, простір і час, кожну секунду, коли годинник тікає, і вся матеріальна часточка, він є, все він наповнює собою все. Це важко збагнути, бо в нас інша природа, ми обмежені простором і часом. От, але за Біблією, така вже трошки теологічна основа от нашої віри, ось така.
От, відповідно, до чого я веду, що Бог знає, який має контроль над часом, який перебуває за межами часом, ось цей звиток йому відомий. Це для нас невідомо, що буде через 5 хвилин. Ми не знаємо. От, але з точки зору Бога, який для нього це як сувоє, як книжечки. Тобто він поза часом, і він водночас може, не може, він собою наповнює час теж. Добре йому, а нас як це стосується, або чим втішається і тебе? І це пов'язано з тим, що відомий кінець диявола. От в Біблії дуже чітко написано, що все. Тобто кінець його – це пропаще створіння, воно пропаще, воно вкорені, через те воно нічого не може. Воно постійно продукує такий деструктив. Часто оце диявол пародіює Бога, він намагається щось створювати схоже, бути схожим на Бога, схоже на якісь ангельські такі світлі, прекрасні якісь речі. Тобто він пародіює структури, які на цій землі. Ніколи не замислився, Слава, наприклад, Радянський Союз. Тобто це пародія ідеологічна над ідеї церкви. Як Бог, наприклад, задумав ідеї громади віруючих, де люди турбуються одне про одного, піклуються про одне про одного. І це така мережа взаємостосунків, яка наповнюється по всій землі, по суті, так? Різні народи, різні країни, і чоловіки, і жінки, різні класи суспільства. Ну, з класами трошки там окрема історія, тому що там була ще класова боротьба. Але що вони роблять? Вони замінюють ідею, наприклад, Бог Отець, Син, Дух Святий, ось ця тріада, наприклад. Вони свою тріаду роблять. Ленін, там, хто там, Маркс і Енгельс, Фрідріх Енгельс, наприклад. Тобто там хопа, раз вони здають свій замінник. Вам треба громада, роблять всякі ради. Тобто там є рада, там громади, рада громади. А в них там свої ради радянські, радянська система, система рад. Але це ради на іншій основі. От. А якщо тобі не подобається, то револьвер до скроні розстрілюють. От. Ну, це не дуже по-християнськи. От. Ну, але це якийсь глобальний експеримент. Я небагато подорожував, але я якось от відчув, що в Європі збереглося. Тобто, як люди жили, воно якось більш природньо, більш якось по-людськи. Оці якісь їхні там ці громади, общини, як от вони живуть, як в Україні було. Тобто є якесь село, всі знаються, там, якщо там хтось побрався, молодята, всі роблять там толоку, будують їм хату разом, всім селом. Ну, якось воно природньо, от по-людськи, по-сусідськи. Добросусідство. Так. А, типу, забрати все, розкулачити, там, розстріляти, тобто, і страхом. Ну, тобто, це експерименти. А давайте ми цю річку там повернемо, щоб вона текла в іншому напрямку. А давайте там осушимо це озеро. Чи навпаки, там, давайте опріснемо якийсь лиман. І що потім відбувається? Тобто, експеримент. Давайте подивимося, що з цього вийде. По-перше, так, ми закреслюємо Бога. Тепер ми боги. Бога немає, ми закреслюємо. Духовність ми закреслюємо. Ми обираємо матеріальну, матеріалістичну ідею. Віримо в те, що ми можемо побачити, на смак скуштувати, понюхати і помацати. От, будь ласка, матеріалістична основа. Це тріада, про яку ми казали. Це такий от експеримент депривація суспільства духовного, от такого цього прекрасного минулого. Але ж це не зовсім стосується того, з чого ми почали, бо я ж сказав, в першому ряду там сидів цей Кирило, і тобто там все гаразд. Храми відкриті, навіть щось таке збудоване, трохи таке зловісне, якось оформлено, от щось таке дуже войовниче. Ну, такий чорт з білою шапкою на першому ряду. То не зовсім, тобто, атеїзм уже сюди. Тобто, воно по-різному може проявлятися. Можна говорити і про Бога, там, Бог з нами, і всякі такі речі. Ну, це ж обов'язково, якщо диявол неправдомовець, якщо він видає себе за ангела світла, то звісно, що він буде от вдаватися до такої релігійної риторики. І пам'ятаєш, чого ми почали? Що я цитував Євангелія від Івана, кому Ісус сказав ці слова? Якраз от релігійним діячам, які були частинкою корумпованої системи,
місцевою, і він дуже так досить жорстко з ними вів. Ну, бачите, цей восьмий розділ Івана, там так цікаво взагалі все, тому що вони теж його обвинувачують, вони кажуть, в тобі демон, ти маєш демона. Тобто там виходить, що ну, ми сьогодні християни, ми читаємо Євангеліє, тому ми на боці Ісуса, але тоді, коли просто от людина збоку б стояла, тобто, ну, є дві сторони, одні кажуть, ти демона маєш, а він каже, ваш батько диявол. Так, піди розберися, якщо ти тільки що підійшов. А Соломона премудрого немає, який би розсудив. Як пам'ятаєш, так, це так. Мудрість Соломонова. Так. От, тому відомий кінець цього неправдомовця, і нам, як віруючим, потрібно не забувати про це, розуміти, що відбувається насправді, що за цими промовами, за цими геополітичними процесами, крім суто такої людської, прагматичної, приземленої політики, яка базується на вигодах, на матеріалістичних вигодах, не тільки там росіян, а і фактично будь-якої країни світу. Це людське. Тобто людина, Біблія дає нам реалістичну картину людини взагалі. Тобто ситуація не найкраща. От, тобто всі люди згрішили, позбавлені Божої слави. Тому ось ця гріховна така хитренька така, часточка нашої природи, вона є вскрізь, вона міжнародна, вона не має, як то кажуть, ні статі, ні національності. Про це не треба забувати. Тому... Ну, ти такий оптимістично на все дивишся, а от якщо просто я буду таким поганим поліцейським песимістом, то от, наприклад, ця система, так, не просто атеїзм, а як воюючий чи воїнственний, так, войовничий атеїзм, тобто агресивний тоталітаризм, ну, взагалі антилюдяна система протрималася більше 70 років. Скільки скалічено і це більше, ніж життя одного покоління. Тобто багато людей нічого іншого не бачили, вони в цьому народилися і в цьому померли. І це ж не тільки Радянський Союз, є ще інші от такі системи тоталітарні, де багато людей віруючих у в'язницях, християн і так далі. І оце, це тема книги «Об'явлення», що аж доки Господи, там оці під жертівником закатовані за віру, за те, що вони не стали вклонятися імператору, як божеству, там, і так далі. Де правда, де справедливість, де там, і так далі. Люди її не побачили в житті взагалі. Ну, якісь проблиски, тобто Бог до кожного в серце промовляє і стукає. Але я маю на увазі, що зло може перемагати і так, що кілька поколінь людей не бачитимуть ніякого просвітлення в цьому, в цих хмарах. Так, Слава. І на мою думку, коли зло процвітає, коли зло перемагає? Тоді, коли йому не протистоять. Немає розуміння насамперед джерел походження цих проявів демонічних. Це ж демонічна, навіть мої європейські друзі, які не ходять в церкву, які далекі від духовних матерій, вони навіть говорять, що це зло, це скупчення зла, це таке якесь глобальне зло, це все там. Тобто це якась диявольщина. Оце це говорять і американці, і європейці. А ми, як християни, ми розуміємо, що є корінь цього всього. Є духовні процеси. І це розуміють наші брати і сестри. Ми говоримо про насамперед протестантський контекст в Росії. От. Але ти знаєш хоч одного єпископа, чи пастора, чи духовного лідера в Росії, який би став, випрямив спину і чесно почав би висловлювати свій протест проти цієї диявольщини, проти цієї обдурилівки масової, проти цього зомбування мільйонів, по-перше, їхніх же ж, виходить, що ми з тобою зараз ще переживаємо, як віруючи ще навіть за цих росіян, ми не повинні цим займатися, нам є чим в житті займатися. Але виходить, що ті, хто мали би це робити, ми про них нічого не знаємо. Я впевнений, що так і є. Просто що значить встати і розпрямити спину? Люди пишуть там в соціальних мережах, висловлюють свою думку і
звичайні віруючі, ну і пастирі є, їх небагато, але вони є. Але я розумію, це страшно. Тобто це страшно, вони бояться. Вони бояться і вибирають власний комфорт, приносять в жертву принциповість, істину, правду, приносять в жертву в обмін на власний комфорт, на власну таку якусь безпеку і так далі. Ну, я не був в їхній шкірі, можливо, і я б теж би мовчав. Знаєш, Слава, у нас в історії в Україні, молодої України, було щонайменше 3 історичних вибори, коли Україну нашу могло розвернути в будь-який бік. І кожен раз було страшно. Це там, ну, перша там революція на граніті, далі помаранчева революція 2004 рік, далі революція гідності 2013-14 роки. І ми там були, і що з нами могло статися, це було ризиковано, ми ризикували життя. Але ми встали, і ми, ризикуючи життям, ми свій вибір зробили як народ, як країна, я не кажу всі. Це була впливова меншість, так, але так і, до речі, має бути. І чомусь ось таким чином пішла Україна, і тут момент, що ми не мовчали про цю неправду, про цю корупцію, про цю систему оцього бандитизму, яка пролізла в лідерство нашої країни, і над нами почала там зверху, значить, спускати свої бандитські закони на український народ, наприклад. Так не вийде, і українці сказали «ні». І сказали і громадянське суспільство, і духовенство, але, до речі, не все духовенство. Там теж було 50 на 50, частина була ще з радянських традицій, включно з цими євангельськими так званими рухами, які були і вашим, ні туди, ні сюди, нічого такого конкретно не могли стосовно суспільства сказати, такі замкнені в своїх релігійних якихось сектантсько, якихось таких релігійних там, замкнутих колах. Їх відучили, ти розумієш, що всі, хто щось міг говорити, їх знищили ще тоді, ще давним-давно. Починаючи з 30-х років і до 80-х ще садили і вбивали там в зонах. Це можна це все якось десь знайти, але все-таки от українці зробили свій вибір, і вони не мовчали. Але те, що мене думка така, це така сильно важлива думка. Чому це відбувається? Тобто, чому зараз от Путін робить стільки зла? І от, на мою думку, одна з причин – це мовчання мас, і насамперед мовчання самих росіян, і найбільше – це мовчання церкви, мовчання духовенства, справжніх тих, хто от мали би бути лідерами. Мовчите, значить, задоволено, значить, все гаразд. Так, і мовчать сотні ось цих членів цієї думи, вони є співучасниками ось цього сатанізму, який там сидить. Ну, їм просто показали, там кілька людей говорили, що з ними стало. Їм показали, будеш говорити, все, новічок там чи ще щось. Так, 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 але вони оцей страх, оцей сором, оце все душогубство, оце все неправдомовство. Ось, будь ласка. І тому, на мою думку, що один зі способів – це розуміти оці духовні причини. І як можна неправду? Правдою. Говорити правду, тобто якщо це говорить неправду, то кажи правду, щоб зупиняти, що нам робити, щоб зупиняти це зло. Але будь свідомий того, що це небезпечно. Сократ, якби мовчав, або Ісус, якби мовчав, могли б дожити до... Ну, Сократ, правда, дожив, але він не мовчав навіть на процесі. Якби він тоді не захищався так, як він захищався, йому б могли б дарувати... Ну, життя, принаймні, щоб він в мирі закінчив. Але він говорив навіть на суді, говорив до останнього. Він не просто говорив, а він ще й знущався над цими обвинувачувачами. Але не в поганому сенсі слова. Він жалів їх, він вважав себе афінянами, так, як і вони. І він сказав, що нащадки, на жаль, вас засудять за те, що ви робите. Я це перечуваю, я це бачу наперед. Оце особистості. Оце можна зрозуміти. Платон, наскільки я розумію, тоді не міг бути присутнім на цій страті. Він інші учні були, він просто був дуже прив'язаний до Сократа. Для нього, йому це було дуже, дуже, дуже болісно. От, він вплинув дуже на Платона, безперечно, Сократ.
раз ми вже заговорили про нього, а пам'ятаєш останню фразу Сократа? Ні, не пам'ятаю, але мені сподобалось його таке ставлення, коли йому винесли смертний вирок. Він сказав, що ж, ходімо, ви по домах, а я на, ну, типу, на лобне місце. Але якось він сказав, слухай, я не пам'ятаю, ну я просто колись вірш про це писав. Типу, що хто знає, що краще? Тобто, кому з нас краще? Хто насправді зараз виходить звідси обвинувачуваний, а хто виправданий і правий? Це знову ж таки до нашої теми, що зло може перемагати назовні, як ти почав цю розмову, що коли дивишся фізичними очима, ну і в Біблії про це багато, в псалмах, що торжествують там злодії, немає правди ніде. От, і автор просто в розпачі, що відбувається, просто якийсь хаос. І лишається тільки одна надія, він благає, от Зоїк такий до Бога, Боже, зійди, і нехай буде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Так, стосовно Сократа, повертаючись до нього, він сказав унікальну фразу. Віддайте Асклепію півня. Так. Нам зараз взагалі це не зрозуміло, що він мав на увазі. От. А тоді така ідея була, що за зцілення, коли людина отримала зцілення, вона приносила в жертву Асклепію, ну, богу там, медицини там, і цього всього, зцілення півня. От. Це майже жартома. Тобто це не те, що там всі там прямо там поклонялися. Це така культура, воно грайлива, оця грецька, оце полі... То що ти маєш на увазі, він, ну, міг розуміти, що там, він зцілений від цього... О, і тут унікальний момент. Тобто він бере цю чашу цикути, яка починає діяла так, що починає паралізовувати тіло, бо там, здається, починається з ніг, от іде паралізовується все тіло і підступається до вже верхніх органів, і людина спокійно, так, повільно, не спокійно, повільно помирає. От. І ось, коли вже його вже майже паралізували, ось останні секунди його життя, він просить там своїх учнів, принесіть, тобто, він їм каже, що поки ви тут ридаєте, думаєте, що мені кінець, насправді зараз наближається момент мого абсолютного зцілення. І це була революція в філософії і в релігії того часу, тому що це поставило питання вічності душі, наявності душі людини, життя людини після смерті. Тому там оця філософія поділяється на досократиків, які вірили всякі там стихії, все є ефір, все є вода, все є вогонь там і так далі, до Сократики. І вже Сократ і після нього. І тому недаремно його називають предтечею в давньогрецькому світі до Христа. До речі, говорячи про Сократа, він говорив, що у нього є демон. От, ну просто буквально. Ну, у греків просто слово демон не мало так негативної такої так навантаженості. Це був, ну, типу, якби ми сьогодні сказали, ангел-хранитель, чи Божий дух, чи натхнення якесь, чи інтуїція, щось, якийсь голос, чуйка, молодь би сказала, так, що так підказує тобі в складних ситуаціях, коли розум не може, він, типу, як хромає на обидва коліна, тобто невідомо що, а от він щось відчував таке, тобто керівництво. Питання керівництва, це те, що Ісус говорив, отець мій завжди зі мною, наприклад, тобто я завжди чую його і роблю те, що йому до вподоби, чую його голос. Так, ну ми, звісно, що ми не прирівнюємо там Сократа до Христа чи Христа до Сократа, це абсолютно різні речі, але Сократ цікаву штуку зробив. Він підірвав, це десь за років за 400 до Христа, якщо не помиляю, десь так орієнтовно, плюс-мінус. Підірвав основи оцієї грецької культури, оцього полібожжя, багатобожжя, оцього, що, тобто вже якось воно не всерйоз сприймалося, ці всі, оце багатобожжя. І коли Христос приходить, наприклад, то еленістичне суспільство
Тобто ця релігія, ця ідея от цих різного божества, що всім підряд треба приносити жертву, це все, воно якесь воно було, воно вичерпало себе. От. І от Сократ тут тихенько зіграв таку хитру роль просто в підготовці елліністичного суспільства. Це був весь світ тоді, тобто світ закінчився Іспанією географічно. Це весь світ. По суті, всього світу до прийняття Євангелія, коли вже маси людей були готові послухати, сприйняти Євангелію. От, тому це теж цікаво. Ми так, нас занесло туди трошки далеко. Сократа, чому я вже і забув? Ну, це не суттєво. От. Так, от. Але ми говоримо про духовні матерії, про, по-перше, в Сократі ми бачимо здатність людини вести діалог з будь-ким і бути чесним і казати правду. Відстоювати свою думку, свою позицію. Ось з чого ми почали. Так, що це небезпечно. Так. І може бути. Дивлячись, може бути. З ким ти говориш. Так. Так. Ще. Так. От. І тому, а ключове питання яке? Як не допустити цього зла? Чи можна було щось зробити, щоб це зло, зараз ми говоримо про Путіна, про Московію, щоб все-таки не було цього всього? Я думаю, що можна було. Для цього треба було би насамперед релігійним лідерам, справжнім духовним лідерам, не мовчати, ставати, говорити в повний голос і говорити зараз це потрібно. Де вони ж там, вони ж по всьому світу. В Сполучених Штатах ці всі іммігранти, от ці русскоговорящі, їх там тисячі. Вони ж так само ні риба, ні м'яса, ні, що тут, що там, не можуть толком якусь позицію зайняти. Я думаю, вони і не займуть тепер тільки сила, там Радянський Союз у головах, тільки зброя. І якщо люди побачать, що ну не сталося, не спрацювало, що світ дав відсіч цьому, тоді тільки, може, там років через 40-50 якесь буде переосмислення. Я, ну, чесно кажучи, не маю ілюзій щодо цього. Ну, так. Ну, теж згоден з тобою, але я шукаю відповіді, Слава, шукаю відповіді, як нам не допускати цього і як можна було б, наприклад, не допустити. Тому ось так, перше, я вважаю. Розуміти ось ці духовні процеси і, звичайно, робити щось практично. І от росіяни, ні духовенство їхнього, ні громадянське суспільство, вони злякалися. От. В них не вистачило якоїсь мужності, сміливості чи якоїсь совісті елементарно. От. І десь вони спрацювали як раби, а часу було багато. Це з 2022 роки в них було. І, по суті, своєю мовчавною згодою вони давали згоду, давали мандат, зрощували оцього монстра. З іншого боку, були західні партнери, які теж годували цього монстра московського, цю тварюку, закриваючи очі на його злодіяння. Тому що була Чечня, була Грузія врешті-решт, далі були інші проблеми. Була врешті-решт, був там і Майдан, і було вторгнення в Україну вже в 2014 році. Але ці так звані блюстителі великих цінностей західної культури, які походять з реформації, з духовних таких моментів, всі ці права людини, цінність людини, це ж походить, це ж наші все теми. Ага. Людина, ну, ти правильно сказав, Боже, що так звані, тому що, як ти вже говорив, що є декларативні речі, які по старій пам'яті, що наші отці от на цих засадах будували колись от такі конституційні держави, демократичні там суспільства і так далі. От. Але лейба, ну, наліпка залишається. А хто ж що там під цим? Це ще питання. Так. В кожному конкретному випадку. Так, так. Тобто тут теж ми самі собі робимо такий сигнал, що ми вдячні Заходу за всю допомогу, яку ми отримуємо, але ми, я дуже радий за це, мені здається, що українці перестають бути наївними, стають зрілими як суспільство, як народ, і довіряй, але перевіряй. От. І трошки ми побачили, хто є хто, оці всі декларативні моменти. І тому ми теж розуміємо, що треба стежити за всім, як то кажуть. Тобто мати свою позицію.
І якщо ти маєш свою позицію, тебе поважають. І от дивіться, значить, рік тому всі засоби масової інформації, як папуги в Сурмо, Київ впаде за 3 дні, і повторили російський наратив. Таке враження, що була взагалі змова на цю тему. А може люди просто панікери, і коли, якщо крикнути в натовпі «все пропало», то всі там почнуть панікувати, метушитися. Тобто ми схильні просто більше до цього. Нам так, страшно. Так. До речі, з приводу страху, пробач, Олесь, я тут візьму трохи мікрофон. Ми сьогодні говоримо про диявола. Є такий уривок 1 Петра, що він ходить ричучи, немов той Левчук, шукаючи пожерти кого. І ми говорили, одне амплуа або одна грань – це ангел світла, що я з програмою кращого для всього світу, так, треба буде операцію там зробити, все, але це от, ну, це для блага пацієнту, тобто світу, як світової спільноти, як такої. А друга амплуа – це ось цей ричучий Левчук. Проповідники їй кажуть, що у лев настільки голосно рикає, і такий страшний рик, що ці бідні газелі, вони там, ну не те, що під себе ходять, а вона просто не може нікуди зрушитись, вона просто, у неї все обривається, і вона втрачає волю до, ну, спротиву. Тобто налякати так, щоб ніхто навіть не сіпнувся. Ну от я таке чув, десь колись чув, за що купив, за те продаю. От друге амплуа – це страх. Паралізовує. Угу. Тобто, з одного боку, якщо хочете ангел світла, от, прекрасна риторика, там ми спасителі, миротворці, ну і так далі, там пальців не вистачить загинати. З іншого боку, демонстрація, коли зникає місто, ну, з лиця землі, то, в принципі, це, ну, на когось може і справити враження, що сьогодні вони, а завтра ви. Це страшно, і це, дивіться, страх же ж не тільки негативне явище. Страх – Божа річ. Є взагалі поняття страху Божого. Ну, не в тому плані, що нам лячно від Бога, а в тому, що ми усвідомлюємо нашу моральну відповідальність, духовну відповідальність, що ми шануємо цінності. Ні, ну, усвідомлення – це одне. А коли ми кажемо страх, як правило, асоціація така, що людину заціпило, і вона не може ні мислити адекватно, ні реагувати в ситуації адекватно. Саме так. І ось цей страх уже людський, про який ми говоримо, він має отакі негативні моменти. І не раз ми читаємо в Святому Письмі, що віра, любов в християнстві перемагає страх. Тобто це щось таке, що Біблія закликає нас перемогти. Не перебувати в цьому стані цього страху. От. А з іншого боку, не забуваємо, що страх даний Богом людині в якому плані. Це одна з базових емоцій для того, щоб людину захистити. Якби в нас не було страху цього, ми були б дуже легкою здобиччю. Самозбереження. Тобто самозбереження. Ти бачиш, ти на висоті стоїш. Ага, у тебе все мобілізується, щоб, значить, втримати саме рівновагу так. І так, так далі. Там, як правило, 3 реакції. Бий, біжи, тобто втікай, або замри. Угу. Зустріч з ведмедем грізлі там десь в лісі, чи зі змією на дорозі, наприклад. Так, тобто, як правило, людська природа отак реагує. Це природній, біологічно-фізіологічний такий страх. Є таке явище. От, то я думаю, це дуже добре, коли ми відчуваємо, що нам страшно. Нам не треба прикидатися, що ми тут така бравада, що ми нікого не боїмося. Це добре помічати його і казати, мені страшно, бо коли ми бачимо зруйновані міста, це страшно. Це страшно, так? Але щось ми не можемо заклякнути, як та козуля там перед цим. Це не та ситуація. З цим треба щось робити, з цим страхом. От. Так, слава. Я думаю, що ми час вичерпали, Олесь. Ми якось таку тему підняли непідйомно. Може продовжимо якось? Так, треба продовжити цю тему. Тут навіть одних цитат можна було б згадати. Ну, от, типу, як Святе Письмо представляє цього диявола. До речі, до Ефесян в 6 розділі, там, де оця зброя перелічується, зброя, там теж це слово диявол зустрічається, і там третя ще амплуа, або третя грань.
Там стоїть слово «метод». Да, у греків була така. Тобто оці козні в російському перекладі, в українському наміри чи задуми. Це методи, це щось отаке... Не хитрощі в нас написано. Хитрощі. В українському Вогієнка перекладі. Так, проти ну, хитрощів диявольських. Ну, цікаво, протистати. Що в грецькому тексті стоїть метод. Метод, як метод. Певні напрямки. Але ще що тенденції. Цікаво, що Святе Письмо закликає нас протистати. Там написано, щоб могли ви протистати хитрощам диявольським. Зодягніться, там йдеться, є у нас така амуніція військова, тут така земна. От. А... Апостол, там, здається, це в Петра написано, так? Петро чи Павло. В Ефесян це Павло буде. В будь-якому разі і той, і інший. Вони наголошують на оцій духовній зброї. От. Тобто, зодягніться в цю повну військову зброю, щоб чинити опір на духовному рівні теж. От про це. Якщо ми забираємо духовний чинник, то ми просто безпорадні, ми взагалі не розуміємо, що відбувається. Mm-hmm. Тому нам, от одна з причин, чого я хотів поговорити про це – щоб ми нагадали собі про реальність духовної боротьби, духовних процесів. Я розумію, що можуть бути атеїсти, скептики, які можуть так трошки побоїтися цих тем, ну, цих духовних категорій. Та, своя пісня, так би мовити. Так, так, так. Але, у нас така. Так, так. Але я надихаю все-таки не нехтувати цими духовними знаннями, які в нас є. Тому що оці недуховна, оця матеріальна частина, ми так і знаємо. Тобто у нас науковий метод, ми це розуміємо. Тобто ми не тупі, тобто так, ми віруючі, але ми розумні. Тобто ми знаємо те, що знають атеїсти. Тут, от, але крім цього є ще інші знання, які нам потрібно. Нам потрібно розуміти, що в Кремлі є, по суті, втілення оцих от диявольських, про які ми говорили сьогодні з вами, процесів. І одна з причин, на мою думку, те, що росіяни мовчали, російське духовенство мовчало, воно виростило цього монстра, воно собі викохало цього диявола, і тепер він чинить насилля моральне там і над ними, і над багатьма. І цьому всьому потрібно класти край. От, і наші молитви сьогодні за наших воїнів, які можуть прискорити цей процес на фізичному рівні за допомогою і артилерійських різних установок, і хаймерсів, і всяких різних цікавих винаходів, от, які знадобилися саме для цього періоду історії. Зараз є такий... чи новинарна агенція, чи я не знаю, як сказати. Коротше, в ЗМІ, Християнський фронт, повідомляє Християнський фронт, і деякі слухачі кажуть, як це розуміти. От наша сьогоднішня бесіда з Олесем трохи, можливо, пролила таку дещицю світла на те, що таке Християнський фронт. Це те, про що Павло писав до Ефесян в 6 розділі, ось що таке Християнський фронт. Так, отже, будемо зміцнювати нашу віру, наш дух, зцілювати наші душі і бути правдивими, бути правдомовцями. От, і тоді ми переможемо. Дякую. В студії Світлого Радіо Олесь Дмитренко. До нових зустрічей. Ми заземлювалися сьогодні. Вам судити вже, наскільки в нас це вийшло.